Минулого разу разом із харчовим технологом я перевірила якість паніні, які зараз продають чи не на кожному кроці, та всі вони виявились неїстівними. Однак на цьому свій рейд не завершую, адже на черзі культові хот-доги. Традиційно йду на закупку. Перша зупинка – ринок. Булка. Плачу 22 гривні. Та сподіваюся, хот-дог буде без присмаку котячої шерсті, адже ось цей мурчик насолоджується життям просто біля місця, де готують їжу. Далі перебазовуюсь на заправку. А курячий хот-дог – це з курячою сосиською? Так, звісно. Ага, давайте мені. Для порівняння я купила хот-дог ще й у супермаркеті за 23 гривні. Та що про мої покупки скаже харчовий технолог? Це якась булка, і от ця булка бажано, щоб була цільнозернова, 21 століття, з висівками, з темного хліба. А потім далі дивимося начинку, щоб вона була, містила ті компоненти, які будуть максимально свіжі. І бажано, до речі, коли ви купуєте, щоб при вас його робили. Тому що таке поєднання компонентів, воно не може більше, ніж півгодини існувати. Далі починає активно розмножуватися різні такі бактерії. Перше, на що треба звертати увагу, це головна складова хот-догу – сосиска. По-перше, чи вона свіжа, по-друге, яке там наповнення, чи є яка зелень, які добавки, які майонези, чи воно не прокисло. Сподіваюся, хот-дог із заправки за тридцятку цим стандартам відповідає. Ну що ж, давайте побачимо. Ну, по-перше, кунжут зверху – це плюс, да? В цілому запах нормальний. В даному випадку найбільш загрозлива буде сосиска, вона велика. Щоб наїлися. Давайте побачимо, що з цієї сосиски. Пахне вона свіжа, тобто ви не отруєтесь. Бачите, яка да. Дійсно аж сік. То, ну, от так, ми якщо пожмемо, то воно тут потече. А це говорить про те, що сосиска не надто високої якості. Ну, а далі кетчуп, майонез і поїхали. Тобто це просто нездорове харчування, але отруїтись ви не отруєтесь. Хот-дог із заправки перевірку пройшов. А як щодо екземпляру із ринку? Тут сосиска взагалі нічим не пахне. І вона маска за структурою, ми бачимо. Це все достатньо свіже. А що про хот-дог із супермаркету скажете? Воно реалізується в охолодженому приміщенні. Це плюс. Це мисливські сосиски, але запах не дуже приємний. Його не можна поєднувати. В чому мінус таких продуктів супермаркетів? В тому, що воно вже готове лежить. Ви не знаєте, скільки лежить. Адже таку їжу краще вживати впродовж 30 хвилин після приготування. Дешеві сосиски другого сорту, мабуть, які, де використана коптильна рідина, як завжди. Дуже багато цієї овочевої начинки з майонезом. І чому? Тому що, як завжди, для того, щоб приховати, приглушити якісь небажані запахи. Тому що тут нічого не відчується, крім майонезу. Тому із трьох варіантів те, що куплено на станції, заправочній станції, воно більш нам дає довіру, тому що немає запаху і це робилося при вас. Можна гарантувати його свіжість. Тим паче там видадуть чек і в разі отруєння ви зможете поскаржитись. А от купуючи таку їжу на ринках, біля метро та навіть у супермаркетах, краще бути обережними. А от яку вуличну грузинську випічку можна купити та як не нарватися на хачапурі із кислим сиром, дізнаєтесь вже зовсім скоро.